Допоможіть знайти. Кілька днів тому зник безвісти мукачевець Микола Іванович Фізер. Чоловік 70-го року народження пішов з дому 16 листопада. За словами дружини, відправився збирати лікарські трави на гору Стій. Однак досі не повернувся. 16 листопада я ще з ним спілкувалася біля 8-ї години. Він їхав на збір лікарських трав на станцію ОСА. І після того він мені, як я з ним зазвонилася, він сказав, що сідаю на електричку і зараз їду. Він повинен був повернутися електричкою у 8 годин вечора, так не повернувся. Наступного дня після зникнення чоловіка жінка звернулася до правоохоронців. Наразі до пошукових робіт залучили 5 чоловік особового складу та 1 одиницю техніки, повідомили у ДСНС України у Закарпатській області. Був одягнений в червону курточку, комбінезон, брюки чорного кольору, зелені високі резинові сапоги з утеплителем і зелена тепла шапка. І мав при собі зелений єрмак. Він має 1,70 м, худорлявий. Дружина зниклого просить усіх, хто бачив або ж має, бодай якусь інформацію про її чоловіка, повідомити правоохоронців.